У популярному американському шоу Стівена Кольберта на каналі CBS показали оригінальну кавер-версію на популярну пісню Тейлор Свіфт. Відеоролік, присвячений санкціям проти Росії за розв'язану війну в Україні. От як заплатить Влад, співають у кавері, фінансово він горюватиме за введення військ до Києва. Також виконавці висміяли мачизм маленького Володі і його позування із голим торсом.